Наконец-то мне уже пришла ленточная пила, эту я заказал. Вот сейчас буду пробовать собирать. Вот она находится. Заказали мы Woodmizer LX 55 вариант. 12-футовая ленточная пилка. Зараз надо как-то разобраться, в каком порядке оно должно идти. Так что буду подглядывать по компьютеру и по телефону, как правильно собирать, потому что я понятия не имею, как его собирать и как я его соберу. И оно довольно тяжелое. Будем прямо собирать в гараже, а потом, если что, будем потом частями перевозить. Распечатаем сначала всю коробочку. Так, друзья, вот, вот такая красивая шапочка. И смотри, как она выглядит. Вот так. Нормально. Красиво, так что будем в ней иногда резать. Вторая, это будет для моего сына. Будем вдвоем. Шел. Ого. Короче, вот вся инструкция. Есть тут все. Вот, вот такая вот инструкция, друзья. Все по ходу есть тут, а сейчас будем собирать по частям. Так, друзья, первый этап, что я сделал, это выложил рельсы. Так, следующий этап, друзья. Вот эти ребра ложим там, где они должны быть. Друзья, все, выложив я только что койку для пилы, или бед, как она правильно по-английски будет. Так, вот тут, где должна стоять сама пила, тут надо ставить рядом две штуки. Потом идут более шире, и здесь шире-шире. Сейчас надо положить все болты. Так, друзья, вот наши болты. Гайка, прокладка и болт. Надо по две штуки на каждую сторону. Все, друзья, разложили мы все болты и гайки, которые надо, чтобы собрать и скрепить вот эти балки, которые идут посередине. Вся штучка вставляется сюда, вот так. Так, все, соединили мы полностью уже эту раму, рельсы для пилы. Вот как приблизительно выглядит все. Распечатываем замка для колодки. Все.
Следующие идут блокираторы. Так, друзья, продолжаем работать над пилорамой. Уже рама для пилы уже стоит. Теперь будем работать над головой. И зараз будем уже собирать голову. Так, друзья, все поставили. Вот как она будет выглядеть, эта пилочка. Только что распечатал моторчик. Смотрите, от компании Kochler Commercial Pro 14 лошадиных сил. Новенький, красивый. Так что зараз, друзья, попробуем запустить, побачите, как она работает. Чи все мы нормально собрали, чи все работает, крутится, уже пилочка ленточная уже стоит тут. Все четко в сборе, конечно, меса у нас дуже багато после сборки. Если кто не знает, это Woodmizer LX55, точнее, можно резать диаметром 26 инчів колоды. У нас их уже есть несколько в запасе. А зараз попробуем запустить и подивиться, как она працює, чи все крутится. Мотор повністю встановили, зайняло мені 2 дня роботи збора цієї пилки. Вона повністю нуляча, нова, ще ні разу не пользувалася, ми все залили. Ну що, будемо пробувати, друзі, запускати. А бензинчика залили, масло залили, все тут нове. Запускаємо. Ого. Прокат пройшов, все заработало. Тепер треба попробувати розрізати колодку. Друзі, ось у нас дві колодки, ось таких вже є. Ось тут. Ми їх зараз якось попробуємо туди переправити. У мене ще трактор не приспособлений, щоб перевозити колодки. Тому що треба буде спеціальні насадки для трактора приобрести або зробити. Зараз їх якось затащити в гараж і поставити на пилку для того, щоб протестувати. Надіюсь, з трактором поверну і потім закачати попробую.
Якось туди запхали, а тепер його треба там якось порівняти і викотати. Перше, треба буде якось його викотати на пилку. Тяжелые. Специальные. Хорошо, пробуем. Хороший, глянь. Вот такая досочка получается. Вот такие вот получились у нас. Пробные куски. Закінчили ми тестувати нашу пилочку, яку ми зробили. Трохи я тут месо в себе в гаражі стики наробив. Тепер треба уборочкою буде зайнятися, убрати оцей весь мусор. Ну що ж, друзі, дивіться, що у нас вийшло. Ми розібрали першу колоду. Ми на ній експериментували, різні номера, різні цифри виставляли, різні розміри спробували, як вона ріже. Ось, друзі, що у нас вийшло.
дуже таки гарно получається. Звісно, це сосна, вона полутакає собі не високого качества, вона дуже низького качества, тому що вона доволі давно вмерла. Ми її зрізали і вирішили на ній зробити тест цієї пилочки, щоб не використовувати хороше качественне дерево, яке ми плануємо потім різати, або яке плануємо різати. Ми вирішили поекспериментувати от на сосні, яка давненько померла. Як собрали, була новенька, красива, а зараз в пилюки грязна стала пилка. І от ще ми отакі от куски нарізали. Що то піде на відходи, що то спалимо. А що то оставимо, попробуємо, може щось зробимо інтересне, якщо потренуємося. Ну що ж, друзі, надіюсь, вам понравилося це відео, понравилось, як ми тестуємо нашу нову машинку. Роботи з нею, доволі, надіюсь, буде багато. У нас ліса багато, різати будемо щось, пробувати щось з нього строїти, якусь, може, будку, або ще щось інтересне, або якимось проєктами по хаті будемо робити. Будемо вчитися, так як я не є спеціаліст по цьому, але будемо вчитися щось робити з деревом. Добре, друзі, побачимося в слідчому відео. Пока!